На сході України під обстрілами терористів продовжують гинути мирні жителі. РНБО повідомляє про 13 убитих і 30 поранених. Бойовики і не думають дотримуватися перемир'я. Водночас вони починають сваритися між собою за майно та владу. Виникають перестрілки, є навіть убиті. Сьогодні ж у рамках мирного плану президента були звільнені з полону сепаратистів ще 6 українських військових. Росія ж одні війська з України виводить, інші заводить. Новини зі Сходу далі у сюжеті. Незважаючи на перемир'я, під вогнем бойовиків гине мирне населення. За минулу добу через обстріли 13 людей загинуло, понад 30 поранених в Ясинуваті та Дебальцевому, кажуть у прес-центрі АТО. Регулярна російська армія по-справжньому відводити свої війська, схоже, теж не збирається. Натомість країна-агресор передислоковує свої сили уздовж україно-російського кордону. Відбувається ротація підрозділів, частина з яких залишила територію України, однак замість них зайшли інші підрозділи. Також російська сторона продовжує підготовку бойовиків у військових таборах на своїй території. Терористи теж не вгамовуються, б'ються навіть між собою. Вчора в Донецьку сталося збройне зіткнення між бойовиками незаконних збройних формувань «Оплот» та «Кальміус». Під час перестрілки було вбито 5 терористів з угруповання «Кальміус», кажуть в РНБО. А зранку екстремісти знову стріляли в бік Донецького аеропорту та селища Піски за кілька кілометрів від литовища. Сюди нас обстрілювали артилерії, примерно со Спартака, это район города Донецка. В данный момент тихо, брать не буду. Стрельбы, обстрела нет ни аэропорта, ни наших позиций. А от ніч на Сході минула спокійно, кажуть у прес-центрі штабу антитерористичної операції. Вперше за 3 дні після оголошеного перемир'я бойовики не атакували блокпости, опорні та спостережні пункти сил АТО. З учорашніх 23.52 обстрілів позицій українських військовослужбовців не відбувалось. Тобто за ніч жодного обстрілу не було зафіксовано. Наразі точки напружені залишаються такими, які були напередодні. Мова йдеться про Донецький аеропорт, мова йдеться про Маріуполь і про Дебальця. В усіх цих населених пунктах ситуація стабільна. Натомість вчора протягом дня ворог активно обстрілював українських військових поблизу Донецька, Щастя, Маріуполя, Малоорлівки, Нікішиного, Красногорівки, Гранітного. Лунали постріли та вибухи в Донецьку. Від осколкового поранення в Київському районі загинув мирний житель. Напередодні бойовики кілька разів штурмували опорний пункт в районі Авдіївки та поблизу селища Нікішине. Наші вояки відбили всі напади, а терористи понесли втрати. Триває укріплення оборони як під самим Маріуполем, так і лінії оборони від Широкіного до Павлополя. Обласне керівництво сподівається, що фортифікаційні споруди закінчать за тиждень. На цій неділі ми повинні закінчити. Это достаточно хорошее сооружение, которое позволит Мариуполь обеспечить защиту. Не только Мариуполя, а в целом от Мариуполя до Волновахи обеспечить полную защиту, вне зависимости от количества сил и средств противника. В целом инженерные сооружения выдерживают все удары тяжелых орудий и минометов. Очільник Донеччини обіцяє забезпечити водою проблемні міста – Красноремійськ, Добропілля, Селідове, Велику Новоселківку та Курахове. Головне завдання – відновити пошкоджений водогін до 17 жовтня. В тимчасово окупованих містах найбільша проблема – підготовка до опалювального сезону. Понятно, що средств для встановлення недостатньо, але, тим не менше, ізискуються средства для того, щоб якось підготовитися до сезону. Там, де окупіране, звісно, Донецьк буде обезпечений, Макіївка теж буде. По остальним містам є питання. На звільнених територіях опалювальний сезон розпочнеться вчасно, кажуть чиновники. Денис Синей, Ксенія Міляєва, Валерія Мальченко. Факти АСІ-ТВ.